Христос народився, дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у нас субота 21 січня 2023 року, а в Україні вже 332-й день Великої повномасштабної війни, яку Росія принесла на наші землі. Ми знову вчора пережили тяжкий воєнний день і неспокійну воєнну ніч. Знову по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Відповідно до ранішніх повідомлень, ми довідалися, що ворог невпинно атакує українську землю і було відбито атаки ворога біля 12 населених пунктів. Знову епіцентром військового протистояння є наша Донеччина і Луганщина. Ворог обстрілює постійно наші мирні міста і села. Вчора Сумщина пережила рекордний обстріл з боку Росії, з території Російської Федерації. Наша Харківщина, Чернігівщина на півночі знову є під постійним військовим прицілом. Ракетами вчора ворог обстріляв сім населених пунктів України. Зокрема, вчора під тими ударами здригалися такі наші міста, мученики, як Запоріжжя і Херсон. Але ми живі, і в цей ранок ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що бачимо денне світло. За те, що можемо стояти перед Божим обличчям, молитися за Батьківщину, за наших людей, за жертв війни, і можемо працювати, служити для добра українського народу, усіх тих, кому ця війна поламала життя. Сьогодні, цей ранок, ми хочемо, щоб нас почули в різних куточках земної кулі, почули, що. Україна страждає, Україна плаче, нас болить, але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. В цих днях ми перебуваємо в літургійному періоді так званого посвяття богоявління, тобто літургійні ритми візантійської традиції допомагають нам ще глибше пережити. Засмакувати зміст того великого свята юрданського богоявління, хрещення нашого Спасителя. А відтак ми, християни, відкриваємо зміст нашого християнського буття, ми починаємо розуміти, що означає таїнство хрещення для нас, християн. Ми з вами вчора роздумували над словами апостола Павла про те, що під час хрещення у річці Йордан. Під час хрещення, яке ми з вами отримуємо, ми стаємо синами і доньками Божими. Тоді в особі Христа Спасителя над Йорданом об'явилося. Усиновлення людини Богом. Ми говорили, що апостол Павло, щоб пояснити от, цю велику зміну, яка настала в стосунках між Богом і людиною, він використовує такі юридичні поняття тогочасного світу, поняття усиновлення, можливість бути адаптованою дитиною, для того, щоб пояснити, як людина входить в життя Пресвятої Троїці. Як усиновлена дитина, син, донька Божа по благодать, стає спадкоємцем, співспадкоємцем самого Сина Божого, утримуючи найбільший спадок, який можна отримати від Бога цей дар Святого Духа, який є джерелом всіх інших благ, які тільки може собі людина забажати. Але в новому заповіті ми маємо ще іншу традицію, яка ще з іншого боку розкриває ось зміст тої події, яка сталася над Йорданом. Зміст події, яку ми пережили, отримавши, переживши тайництво хрещення. Для того, щоб пояснити, що означає зануритися в Бога. Стати сином і донькою Божим по благодаті, святий Йоанн Богослов е, уживає інші образи. Він говорить нам про нове народження людини, народження людини від Бога. Говорить нам про народження з висоти. В Іване від Йоанна ми маємо унікальну. Сцену зустрічі Ісуса Христа з праведним Некодимом, тодішнім єврейським законовчителем. І ось Христос каже: Істину, істину кажу тобі: коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Некодим же йому відповідає, як може чоловік уродитися, коли він вже старий? Чи спроможен же Він увійти знову в утробу Матері своєї та й народитися? І відповідає йому Ісус. Істинно, істинно кажу тобі: коли хтось не вродиться з Води та Духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Отож, у таїнстві хрещення, ми Люди переживаємо нове народження. Ми народжуємося з висот. Тут десь, можливо, глибше розкривається зміст того поняття бути хрещеним водою, вогнем, Духом Святим. Сам Йоанн каже. Слідом за мною іде сильніше від, від мене. Я вас хрещу водою, а Він буде вас хрестити Духом Святим і Вогнем. В пролозі до Івана від Йоанна ми кажемо: прийшов до своїх, а свої його не прийняли. А ті, які його прийняли, дав їм владу синами Божими стати, які ні з плоті, ні крові. Ні з похоті мужа, але від Бога народилися. Тому у водах Йорданських нам об'явилося божественне синівство в особі Ісуса Христа, Божого Сина. Ми стаємо синами Божими, народжуючись від Бога, не від похоті людини у таїнстві хрещення. Тому наше синівство Боже це не є якась метафора, це є відкриття глибшої правди про те, ким ми є, як ті, які наново з води і духа, наново з висот від Бога народилися. Щоб пояснити це для своїх слухачів свого часу, святий Іван Зотоустий. Про таїнство хрещення говорить так. Уявімо собі золоту чашу, яка була пошкоджена. Якби її не ремонтували, завжди буде видно, що вона була пошкоджена. Що ж потрібно зробити, щоб усунути всяку ознаку колишньої вади з тої чаші? Треба її знову переплавити, знову вкласти її в вогонь. Переплавити, надати її форми тої самої чаші, але вона вже буде новою. Буде мати той самий кусок золота, ту саму форму чаші, але вона буде з вогню вийнята новою, переживе нове творення, нове народження. Щось подібне стається з людиною, яка занурюється у хрещальні води. Яка переживає оце хрещення Духом Святим і вогнем і виходить народженою від Бога, Божою дитиною. Боже, благослови Твоїх дітей. Ми знаємо, Боже, що ти, породивши нас з води і духа, як наш Небесний Отець постійно нами піклуєшся. Ти Є постійно з нами. Отче наш Небесний, дай нам християнам третього тисячоліття відкрити своє глибоке божественне синівство, що ми є синами і доньками Твоїми. Боже, ми знаємо, що добрий Батько завжди захищає своїх дітей. Господи, захисти нас! Перед обличчям ворога, який приходить, щоб нас нищити і вбивати. Боже, благослови Україну, Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, Ти, що породив нас з висоти у таїнстві нашого хрещення, поможи нам бути справжніми християнами навіть в часі війни. Отче, Ти є джерелом всякого добра і миру. Поблагослови нашу багатостраждальну Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господі на вас, того благодаттю і чоловікулюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився, славімо Його!